Проти розбитих доріг в Запоріжжі розлючені автомобілісти влаштували пробіг. Кажуть, щороку на ремонт покриття чиновники списують сотні мільйонів гривень. Гроші ці розчиняються разом з асфальтом. Від посадовців вимагають звіту за витрачені кошти і покарання винних за бездоріжжя. Чого домоглися? Яків Носков. Дива слалому на цій дорозі автомобілісти показують щодня. Кажуть, уночі вулицю Нагнебіди оминають навіть місцеві, аби потім не витрачатись на ремонт. Ці дороги весною, та якою весною, літом строять, літом розбивають. Осінню строїть, осінню розбивають. Торік на утримання доріг у Запоріжжі витратили більше 400 мільйонів гривень. Здебільшого це був так званий ямковий ремонт. На більшості вулиць його вистачило лише на кілька місяців. Оце типовий стан запорізьких доріг після минулорічного ремонту. Ви бачите, оця латка ще тримається, а тут вони усі вже геть повилітали. Подібна ситуація практично на кожній вулиці міста. Автомобілісти вимагають від влади звітувати, хто і як ремонтував дороги. До збурених автовласників приєдналися і запорізькі байкери. Сезон тільки розпочався, але Андрію вже двічі довелось перебирати власний Ямасакі. Японська техніка не витримує такого навантаження. Кожну неділю все перекручувати, перетягувати, тому що вібрація з кочки все відкручується. Регулярний техосмотр. Кілька десят громадських активістів прямують до мерії центральним проспектом міста, чи не єдиною пристойною дорогою у Запоріжжі. Але поспілкуватися з чиновниками не змогли. У мерії сьогодні вихідний. Тож свої вимоги і запитання автовласники відправлять поштою. 14 апреля. Чому не був проведений цей тендер в декабрі 2017 року? Чому не були освоєні мільйони гривень в прошлом году? Як вони збираються ці гроші осваювати в цьому году, якщо до сих пор не проведений тендер? Ми всі догадуємося, що яму повинні не просто засипати асфальтом і отак от в ній потупати ногами. Чому не делаются эти работы так, как говорится, всерьез и надолго? Почему не сделать их раз на 5, на 10 лет? Есть технологии, и я понимаю, что эти технологии просто не выполняются. Раніше міська влада заявила, неякісно відремонтовані дороги шляховики мають переробити за власний кошт. Виконавцем більшості робіт було міське комунальне підприємство. Цього року, обіцяють чиновники, усе буде інакше. Деньги є у нас в бюджеті заложені, можливості є. Сили, як говориться, і средства теж для цього є. На ремонт доріг у Запоріжжі цього року обіцяють витратити майже 600 мільйонів гривень. На третину більше, ніж торік. Яків Носков, Андрій Хупавка, Запоріжжя, ТСН 1+1.